Футбольно-футзальні новини на завершення випуску. Результати матчів третього туру зимового чемпіонату області, технічна перемога «Колоса» і результативна «Граному». Команда з Северинівки отримала 3 технічні очки собі в актив, після того, як на гру не з'явився суперник команда «Снау». «Граном» у матчі з «Барсою Ю-19» святкував перемогу, забивши ворота вихованців Сумського футбольного центру, 2 сухих до перерви і ще 3 після. «Граном», «Барса Ю-19» та «Колос» мають в активі по 6 очок. При цьому перші 2 команди після 2 ігор, третя після 3. Поки без очок йдуть «Барса Ю-17» та «Снау». Медалі турніру команди розіграють у 3 кола. Додам, що список кращих бомбардирів турніру очолює гравець «Барса Ю-19» Ярослав Сидоренко, в активі якого 4 голи. На паркеті Сумського манежу друге коло чемпіонату України з футзалу серед команд групи «Схід» першої ліги відкрили сумський «СумДУ» та черкаський «Дніпро». На старті сезону в Черкасах підопічні Сергія Писоцького програли дебютанту першої ліги. Вдома завдяки дублю Віталія Катеринина, голам Владислава Зрібняка та Романа Прощенка взяли реванш за ту поразку. В іншому матчі туру «Арпі Запоріжжя» переміг одеський МКВ з рахунком 5-4. Запоріжці, які в 4 матчах не втратили жодного очка, очолюють турнірну таблицю групи. Сумчани йдуть на 2-му місці. Нижче в таблиці розташувались команди Одеси та Черкас.